Також ми стежимо за тими подіями, які відбуваються в Умані. Бо от наближається єврейське свято Новий рік, і паломники збираються його відсвяткувати у своїх традиціях звичних. Ну от 100% хасиди вірять у ЗСУ і не бояться приїжджати до України. До Умані вже прибули 4 тисячі хасидів на щорічне паломництво єврейського Нового року Рош Гашана. Про це повідомляє об'єднана єврейська громада України. Свято цього року триватиме з 25 по 27 вересня. Від сьогодні в Умані почали вже діяти додаткові обмеження, пов'язані із забезпеченням безпеки мешканців та гостей міста під час паломництва. Для вірян, зокрема, підготували 20 укриттів.